Вичні. Я відразу після того, як в новинах прочитала цю інформацію, зв'язалася з місцевою владою, спитала, чим ми можемо їм допомогти. Вони чітко озвучили, зв'язалася з нашими виробниками. І я дякую всім виробникам, які надали нам моментальну гуманітарну допомогу в таких обсягах, в яких ми могли задовольнити 12 тисяч населення. Тобто ми їхали повністю запаковані серцевими препаратами, протизапальними препаратами, імунними препаратами, заспокійливими. І перше, що хочу сказати, у нас немає втрат. Тобто не було поранених. Людські жертви маєте на увазі? Так. Мова йде зараз про людські жертви. Я про роботу Міністерства оборони зараз взагалі не хочу говорити. Ми говоримо зараз. Чому? Тому що немає у мене цензурних слів для того, щоб говорити про те, що системно... ДСНС працювало, так розумію, Державна служба з надзвичайних ситуацій. Те, що стосується ліквідації, я говорю про причини того, що відбулося. Про те, що у нас ніхто не був за попередні вибухи покараний, коли у нас знищено... Парламентар, ви можете в парламент викликати міністра оборони коли на килим. Коли у нас знищені на сотні мільйонів чи мільярди, мабуть, а це треба ще дізнаватися, наскільки знищено майна і скільки ми коштів потім витратили з державного бюджету платників податків на ліквідацію наслідків. А ми б могли ці кошти використовувати на зовсім інші речі. Щодо ліквідації наслідків, що я хотіла сказати? У нас нема людських жертв і не було поранених. При тому до 1000 будівель або зруйновані, або частково пошкоджені. Що це означає? Що евакуація була проведена швидко, оперативно і якісно, і практично перфектно. Тобто людських жертв немає і поранених немає. Коло 60 звернень в лікарню переважно надихались газами, брудом, але знов-таки це не поранення. Це свідчить про те, що Державна служба надзвичайних ситуацій, і місцева влада, і штаб працювали реально оперативно. І всі вони, знаєте, про що говорять? Просто в один голос. Кажуть: Ольга Вадимівна, ви собі не уявляєте, ми настільки були готові. Чому? Тому що у нас рік тому в тій самій точці пройшли точно такі навчання. Я ці навчання започаткувала в перший рік війни. Коли я вийшла і сказала, кажу, ДСНС, МВС, Служба безпеки, Міністерство охорони здоров'я, ми провели аналогічні навчання в Київській області, в Миколаївській області. Там була симуляція вибуху на вокзалі, там була симуляція вибуху в гуртожитку, задіяні всі служби, потоки евакуації, потоки сортування поранених. Так у них вони все знали, що робити. Тому евакуація лікарні, евакуація хоспісу, а ви розумієте, хоспіс – це люди нетранспортабельні під час цих вибухів. Евакуація місцевих мешканців, які ховалися в підвалах, це все було проведено вночі. Вони відкрили майже 40 закладів освіти. Це всі практично дитячі садочки, всі школи, які припинили працювати як дитячі садочки і школи, які всі прийняли місцевих мешканців. Тобто цих людей вони розселили, дали їм житло. Вчителі, директори школ, вчителі музики стали кухарями, стали прибиральницями, тобто працювали на те, щоб людям було легше. Про що говорять всі люди? Тобто всі насправді дуже вдячні тому, що відбувалось місцевій владі, яка ідеально спрацювала. Коли починаєш з людьми говорити, найбільше, що у них болить, вони кажуть, ми перші години, особливо старші люди, вони відразу плакати починають. Тобто стрес психологічний настільки великий, вони кажуть, ми думали, що війна. Вони перші години думали, що почалась війна. Були родини, які ховались в кукурузному полі. Це прикордонна область. Уявити собі, що кукурудзяне поле – це найкраще місце, щоб там ховатись з дітьми, якщо туди би там запалила суха вже кукурудза стоїть. Немає системи державного оповіщення. Тобто... В Радянському Союзі, що включався гучномовець. Гучномовець. Колись це були смолоскипи і вогнища. Потім були дзвони на церквах. Коли дзвони поскидали з церков під час комунізму, були рельси. Потім після рельс були гучномовці. У нас навіть радіомережа, вона державою зруйнована. СМС-розсилка, то у людей там не те, що немає, вони навіть мобільних телефонів немає. Телевізор, місцева влада пробувала давати червону стрічку в телевізор. Люди потікали з хат, хто в погріб, тобто вони не мали комунікації. І якби була система державного оповіщення, це урок і чні.
Тобто перший урок ІЧНІ – це те, що нам потрібно в кожному районному центрі, в кожній територіальній громаді провести навчання, де є у нас бази зберігання зброї, де є бази зберігання нафтопродуктів, хімії, навіть якщо заводи. немає, це називається цивільна оборона. Цивільна оборона. Розумієте? Але в Вона першу знову є чергу дзвінок, там, де є небезпека, щоб люди знали, що робити. Пані Тоді Ольго, у нас знову не є буде втрат. дзвіночок.